Процес почався зі скандалу. До зали суду не пустили всіх журналістів, представників ЗМІ. На оголошення вироку прибуло майже сотня. Та як тільки в приміщенні з'явилися судді, двері перед кореспондентами, які не встигли зайти, зачинили. Зрештою, суддя змушена була перервати оголошення вироку і розпорядилася впустити до зали у всіх охочих. За 2 години безперервного читання Олена Селіванова оголосила вердикт. Усіх 3 підозрюваних визнали винними у смерті Оксани Макар. Феміда встановила, що саме підсудні в ніч проти 9 березня зґвалтували, а потім намагалися вбити і спалити 18-річну дівчину. Тож Євгена Краснощока засудили до довічного ув'язнення. Максим Присяжнюк отримав 15 років позбавлення волі. Артем Погосян проведе за ґратами 14 років. Поспілкуватися із засудженими журналістам не дали. Все, що вдалося почути від Євгена Краснощока та Артема Погосяна, те, що вони не вважають вирок суду справедливим. Вважайте справедливим суд. Родичі засуджених на оголошення вироку не прийшли. Адвокати підсудних залишили судову залу заздалегідь. Втім, у телефонній розмові захисник Максима Присяжнюка розповів, він буде подавати апеляцію. Каже, суд неправильно кваліфікував скоєне його підзахисним. Нельзя говорити при такій кваліфікації правильності чи неправильності назначеного наказання, оскільки ізначально судом неправильно дана кваліфікація. По мнению моєго позащитного, ми продовжуємо вважати, що в даному випадку слід кваліфікувати діяння моєго підзахисного, второго підсудимого Погосяна по статті укривательства преступлення. Мама загиблої Оксани Макар Тетяна Суровицька також вийшла із зали, ледь дочекавшись вироку. Її захисники Микола Катеринчук та Віктор Василюк назвали вердикт несправедливим і планують його оскаржити. Зараз і Присяжнюк, і Погосян уверены в том, что они могут уйти от ответственности. Через какое-то время они могут выйти и продолжать свою преступную деятельность, набравшись опыта и научившись прятать доказательства и скрывать их более качественно, чем они это сделали в этот раз. Будем его обжаловать в апелляционном суде, если надо, и в высшем специализированном суде, пока мы не добьемся объективного, справедливого решения. Задоволені вироком залишились лише представники прокуратури. Слідчі стверджують, суд був справедливим. Прокуратура може погодитися з тими мірами, покараннями, які визначив суд, оскільки вони відповідають тій позиції, які висловлювали державне обвинувачення під час судових дебатів. Показово, що на оголошення вироку пересічних миколаївців практично не було. Громадськість останнє засідання суду проігнорувала. Кирило Нікіфоров, Дмитро Мажулін, ТВАЙ.